Лотерейные билеты. Так, нам нужен один независимый эксперт, который будет вытягивать лотерейные билеты и за это, возможно, получит бокал Гиннесса. Девушку выгнали, как она сказала. Так, с чего начнем? Я вот предлагаю такой интересный подарок, я думаю, всем он будет интересен. Разыграем книгу рекордов Гиннесса. 2012 года вообще, ну как бы, я думаю, что никто дома не будет жалеть, если у него будет такая вот вещь. Нет. Лежать на полке и я почитать, посмотреть от наших друзей, от компании Славутич, Карлсбер Украина уже сейчас называется. Вот такой вот прекрасный подарок они привозят Гиннесса, они нам дают вот такие вот подарочки. Так, сейчас мы открываем. Встаете вы, вас же вытолкали. Только не смотрите. Смотрите вправо, рука влево. Номер 16, 16. Нету. Девушка, ничего вы себе пока не забираете. Стойте спокойно. Если вас вытолкали, то не значит, что вы должны себе все забирать. Так, давайте еще раз проверим. Number 16, номер 16. Нету. Нету. Почему же нету? Нету? Может быть и есть. Шел. Так, номер 16, раз. Один, два, три. Номер 16, два. He's loser. Следующий номер, давайте. Доставайте, девушка. Вот, уже интереснее. Номер 65. Так, номер 65. Посмотрите, пожалуйста. Может, это внизу. Номер 65. Ушел курить. Давайте еще раз проверим. 65. Может, в других залах, на первом этаже. В других барах. В других барах, другие лотерейные билеты. Макдональдсе посмотрим, может. Следующий номер. Так, вот тут уже подальше. Номер 205. 205. Девушка, видите, вам сам Бог велел, вот у вас футболка Гиннесса, вам... Ай-яй-яй-яй-яй, и учет бы подальше, да. Все, мы вас поздравляем. Ура! Так, нас поздравляйте, давайте похлопаем. Ура! Раз, раз, есть. Хлопаем первому победителю, пожалуйста. Так, двигаемся дальше. Разыграем вот такой вот набор от пива Эрдингер. Кто любит нефильтрованное пиво, наверняка знает. Тут один бокальчик, чистый, пустой, и две бутылочки пива. Один нефильтрованный, другой дункель нефильтрованный, то есть темный. И бокальчик. Сейчас мы его разыграем от наших друзей, от компании Global Eastern Management. Прошу вас. Девушки, рука очень правильная. Девушка такая внимательная. Так, номер 280. 280. Нет, это неправильный номер. 280. Неправильный номер. Номер 280. Так, еще раз проверяем. У кого номер 280? 280. Это зовсім недавно люди прийшли. Просто 80 на 20 рублей. Просто 80 не підходить. У кого здесь просто 28? Ну, пляшку віддати. Давайте. Так, давайте ще раз. Номер 280. 280. Номер 280. Is that so today? Номер 282. Наступний номер. Ми ці номери відкладаємо, хто там десь в туалет пішов і ще кудись. Who is on duty today? Who is absent? 280 is absent, but who is on duty today? Номер 209. 209. 209 is absent too. Так, номер 209. Так, хорошо там помешало. Нормально.
Ще раз дивимося, номер 209. Постарайтесь, пожалуйста. 209. He's loser today. Number 209 gets another chance. Maybe. Так. 2014. Мішаємо. Міксуємо, міксуємо. Так, де знову ж там? Номер 187, 187. О! Це я, я перепутав. Ми вас вітаємо. Вітаємо з святом. Всього самого найкращого. Так, свято сьогодні серйозне, тому до віскі перейдемо. Свято наближається, свято. Розіграємо літр чудового віскі Бушню, справжній ірландський віскі від компанії Діаджо, від Байдера Україна. Самий найстарший віскі в Ірландії, мабуть, в світі. 1680. My name is Bushmills. Не упаде. Ні. Рукописи не горять, віскі теж не б'ється. Так, номер 160. 160. Абсолютно точно, ми вас вітаємо з нами, Стюарт Патрик. Всього самого найкращого. Так, далі підемо. Що у нас тут ще є? Що в нас голон? Водка кортиться. Так, розіграємо ящик пива, там 8 пляшок. Ян Спешл Лондон Ейл. It's for me. Від компанії Бірмастер. Багато у нас, я не знаю, мабуть багато є, хто любить Бланш де Брюссель, да? Є такі, оце нам вони такі прекрасні призи дають. Будь ласка. Номер 243. 243. Номер 243. Is absent today. 243. Is absent. Так, проверяємо. Ну, це ж совсем недавно прийшли. 243. От, у людей є 254. Ну, це не підходить. 243. Номер 243. Раз. Два. Номер 243. Два. Номер 243 поки що нічого не виграє. Продовжуємо. Номер 299. 60 ми були знизу. 60? 60 чим-то. Подождіть. 60 или 60 чим-то? Покажіть номер. У нас там ціла пачка 60-х, кроме там десятки. Несіте. Несіте. Всю пачку несіте. Всю пачку несіте. Шістдесят п'ять у вас є? Ми вам дадімо такий от набор Ердінгера. Поздравляю. За півом ця-ця, ла-ла. Пожалуйста. Люди на первом этаже, допустимо опоздание. Так, номер 299. Чудеса лазерного. 299. Так, проверяем, 299. Немає чи є? Номер 299. Раз. Номер 299. Два. Продано. Наступний номер. Так, знову ж таки, номер 203. 203. Є. 203 є. Ми вас вітаємо з Днем Святого Патріка. Ото ящик пива крайненький ваш. Тільки велике прохання в обранці пляшкове пиво не розпивати і один одному голови не бити. Поділитися з тими, хто стоїть поряд.
поділитися вашим проханням. Ми вас вітаємо. Happy St. Patrick. Так, далі йдемо. Розіграємо знову ж таки ящик пива. Недавно приїхав на Україну прекрасний такий ель, називається Fuller's London Pride. Там у нас скільки? 12 пляшок. Зараз, до речі, у Брайансі йде акція пиво місяця Fuller's. Приходьте, пробуйте, дуже класне пиво, дуже класне ель, якщо правильно казати. Так, Тяни. Номер 53. Five-three. Ні, немає такого. Ні. Номер 53. 5-3. Five-three. 3-2-1 продано. Єс. У вас є якийсь помічник? Помічник? Так, оце я, ще червоненький ящичок, це ваш. Оцей, так. Да. Он же красний. Ми вас вітаємо з ним з того Патріка. Спасибо. Так, добре. Так, давайте ще раз зіграємо одну книгу рекордів Гіннеса. Класна книжка, у мене така, скажу чесно, вдома є. А в мене немає. Тому треба... Робіть щось, щось робимо, що в мене було. Ви ж бачите, не в моїх руках. Номер 163. Ні, немає в мене такого. 163. Номер 163. У них номер, чи вони кричать просто з радості? Ми вас вітаємо, Константа Патріка, і ви отримуєте подарунок на цю чудову книжку рекордів Гіннеса за 2012 рік. Так, добре, розігруємо останній подарунок від Ернінгера. Останній подарунок в першому раунді лотереї. Через після першого відділення магми буде... Що два? Ні, останній Ернінгер розігрує. Там не два, там три ще. Там іще два, там п'ять. А ціночка 5. Так, оце дуже у когось гарний номер. 222. 222. 222. Тут тільки 100, блін. Номер 222. Немає. Check your number. 222. Ту-ту-ту. Немає. Номер 222. Немає. Тут тільки 100, блін. Дублін, ту дублін. Так, 222 раз. 222. 2. 222 вже відкладається на другу сесію. Так, у нас новий претендент. Приклеился претендент. Номер 9. Номер 9. Він же пішов. Він ще живий, номер 9. Чи ні? Номер 9. Номер 9. Повіряємо. Торлін номер. Номер 9. Номер 9 раз. He's drunk. Номер 9 два. Номер 9. Десь пішов. Та що ж там склеєно? Там все нормально. Так розболтали. Хорошо розболтати, а то я до сих пор приза не получил, блин. Отривайте один. Берите, дозривайте. Пальчиками. Работаем пальчиками. Номер 208. Ні, невірний номер. Номер 208. Рахунок абонента не обслуговується. Ми вас вітаємо. Дуже акуратненько, ярко, тут білетики зніміть, будь ласка, і ваш оцей приз від Ердінгера. Точно так. Ой. Все найкраще. Так. Розіграємо ще одне віскі, знову ж таки, від фірми Баядера, Д'яджа, Бушміл, Блекбуш. Гарний ірландський віскі. Хто не... Та я думаю, що всі, мабуть, ірландський віскі люблять. Хто ж не любить ірландський віскі? Нехар. Із тих, хто ходить в ірландський паб, так?
Номер 54. Ні. Time for. Невірний номер. Невірний. Навірно набрано номер. Номер 54. Існує. 5-4. 5-4. Number 5-4. Номер 54. Раз. 54. 2. Наступний номер беремо. Дайте я. Помешаю. Номер 101. 101. Так, добре. Розігруємо ящик пива Охара Спейле від Global Risk Management. Дуже класний ель, мій, чесно кажучи, улюблений, все, що є в обранці. І потім у нас там два сертифікати таких хороших ще буде. Номер 178. 178. 178. 178. Перевіряємо на номерки. Хто ще на пам'ять не вивчив свою. Номер 178. Номер 178. Раз. 178. Два. Наступний номер. Немає 178? Номер 204. 204. Вітаємо, це ящик ваш. Так. Спасибо. Так, зараз розіграємо такий сертифікатик на 5 літрів пива Охара. У Бранці можна прийти з друзями і за один раз випити цих 5 літрів. Ну, я думаю, таку влаштувати невеличку вечірку. Номер 165. 165. Правильные друзья. Номер 165. 165. Номер 165. 165. 160, он что там тянет? Да не поджечь хотят. А, вы свой? Так вы другой стороной показываете, они там одинаковые все. Так, не, вот так вот, они все такие. 165. 165, раз. Next. 165, два. Next number. Давайте говорим. Половины. Так. 292. 282. 292. 292. Раз. 292. Два. Наступний номер.
Давайте вже вигравайте, вже моя рука була. Номер 11. 11. Number 11. Ні, це просто. Це не number 11, це просто мимо проходив мужчина і вирішив поздороватися сьогодні. Number 11. 1-1. 1-1, раз. 11-2. Next number. О, 251. Так, я вас вітаю. Я був з вами готовий. Я покажу, що за камінь точа. Отакий вам сертифікат. Прийдете в Обрайан, 5 літрів охара. З друзями можна випити безкоштовно. Це мій друг. Так. Так, і останній у нас приз в першому раунді. Це у нас такий традиційний вже приз останні три роки. Значить, людина, яка виграє цей приз, може на протязі року до наступного дня Святого Патріка приходить в Обрайанс і кожен день вбивати по бокалу будь-якого пива. Гарний приз. Особливо, якщо ходить кожен день, так взагалі хороша сума виходить. Все правда, да? Без обмана там написано. Номер 92. 92. Немає, немає, немає. 92. 92. Check your number. 92. Немає. Перевіряємо. 92 номер. 92 номер. Раз. 92. Два. Немає 92-го, да? Бо там люди якісь руками махають. Так, наступний номер. Тяніте. Номер 97. 97. О. Ну що вам скажу? Хто гарно танцює, той гарні призи отримає, правильно? Я вас вітаю з Днем Святого Патріка. Можете на протязі року приходити господарувати. Приходить кожен день по бокалу пиво обрати. Так, зараз у нас починає виступати група «Магма». Після першого відділення ми продовжимо нашу лотерею, ще розіграємо таку ж кількість призів. Всього найкращого, святкуємо далі.